освіти і науки України Сергій Шкарлет. Доброго дня, шановні журналісти. Ну, мені здається, перш за все, треба, мабуть, слухати не спікерів, а батьків, більше за все, саме ті, хто постраждав від цієї ситуації. Мені дуже прикро, що я перебуваю на улюбленій Хмельниччині саме по такому дуже сумному приводу. Хочу сказати, що те, що на перший погляд поліція буде з'ясовувати дійсно всі обставини порушено кримінальне провадження стосовно цього, але це порушення всіх норм, стандартів безпечного освітнього середовища. На жодне запитання батьків, на жодне запитання від комісії директор не має внятного пояснення стосовно цього. І коли комісія зібралася, перш за все викликала саме засновника, який повністю відповідає за організацію освітнього процесу і взагалі за забезпечення школи. Від заступника міського голови комісія вимагала, перш за все, при початку роботи школи після проведення всіх санітарних норм і правил щодо убезпечення взагалі території, харчоблоку, лікування і знімання аналізів від тих осіб, які постраждали, перш за все відсторонити на час слідства тих людей, які допустили взагалі таку важку, взагалі жахливу ситуацію щодо по відношенню до дітей. В цілому, я думаю, що ми з групою батьківського контролю на повному контакті. На сьогодні до цього залучено Міністерство охорони здоров'я, Держпродспоживслужба, Мінрегіон залучений, безпосередньо голова обласної державної адміністрації, який, мабуть, перший з усіх, не засновник, а голова з рівня владних повноважень, він долучився до цього питання. Ми вам за це повністю всі колеги вдячні. Сьогодні з нами Офіс Президента, сьогодні з нами Уповноважена з прав дитини. Тобто це подія, яка сталася, має стати певним прикладом для всіх інших, хто хоче бавитися з дітьми, хто хоче певним чином на неякісних закупівлях, на старому регламенті, на тому, що ми працюємо по старинці і забуваємо, що вже з 21 століття зовсім інші норми. На тих, хто порушує взагалі, навіть думає про те, що десь зекономити, десь спростити процес. Процес сьогодні регламентований Міністерством охорони здоров'я і Держпродспоживслужбою в разі тих взагалі викликів часу, які відбуваються. На сьогодні поліція, ми рекомендували в тому числі поліції звернути увагу на деякі факти, в тому числі від батьків. Там, де і аналізи, коли сьогодні ми почули те, що виписують з лікарні дітей, які не зовсім в такому стані одужання. І головний державний санітарний лікар вже там зараз поїде в лікарню, теж цьому буде певні пояснення вимагати. Я сподіваюся, що слідство поставить абсолютно всі крапки над і ті, хто допустив і винний в цьому процесі, хто допустив цих людей, чи перевірялись книжки, чи правильно заповнювався журнал здоров'я, чи взагалі дотримувався санітарний регламент погодження з продуктами і взагалі в школі, чи ті працівники їдальні, там є питання стосовно того, що дехто курив, дехто порушені норми щодо забезпечення штатного розпису. Одна і та сама людина, виявляється, там мала відношення до кухні і при тому до прибирання. Це взагалі неприпустимі речі. Тому жахливий випадок. Але на цьому випадку ми маємо взагалі закцентувати увагу всієї країни і всіх тих відповідальних, що будуть покарані. Дякую. Далі в нас голова Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Будь ласка, Владислава Новоселова. Добрий день, я голова Держпродспоживслужби. Можу сказати, що перед тим, як школа почала працювати, у нас були проведені всі комісійні перевірки. Але питання в тому, що коли почався процес харчування, не було, напевно, дотримано санітарного регламенту по безпеці. По безпеці термічна обробка продуктів, потім забезпечення різних зон, де мають приготовлятися харчові продукти і де вони вже подаються до столу. Безпосередньо санітарна безпека тих, хто готує, тобто наявність масок, наявність рукавичок, наявність халатів. І на цьому ми ставимо найбільшу увагу. І я прошу на це всіх, хто причетний до учебового процесу, звернути особливу увагу.
Держпродспоживслужба перевірила і взяла всі лабораторні зразки і провела відповідні лабораторні тестування. Зараз ми знаходимося поруч зі школою, яка вже встановлена на карантин. Карантин буде тривати до 22 вересня. Продовж цього періоду ми перевіримо всі весь ланцюжок поставок, які були, і харчових продуктів, як вони логістично доставлялися, як вони ще раз знаходяться в школі. І безпосередньо перевіримо на випадок того, чи присутні фальсифікації тих чи інших моментів разом з відповідними органами по медичних картках, по всьому супроводу процесу. Тож хочу передати слово представнику територіального обласного органу Держпродспоживслужби.